кожен з нас мав до війни своє власне життя. Я мала свої плани, своє життя, свою роботу. Працювала в маленькій галереї, повинна була вийти заміж, народити діточок, приїхати в новий будинок, мати свою галерею. Зробила ремонт в своїй квартирі, розмалювала стіни. Але одна хвилина і все змінилося. Почалася війна. Першу хвилину, яку я побачила війну, це було дуже незвично. Рано вранці я вийшла на кухню з філіжаночкою кави, подивилася у вікно і побачила ракету. Ракету, яка летіла на Гостомель. Тоді я не повірила. Я подумала, що мені наснилося. І одягнувши свої ельфійські вушка, зібравшись і одягнувши дуже кольоровий одяг, у нас повинен бути був фестиваль Комікон, зібрала свою книгу дерев'яну, над якою я працювала десь 3 місяці, мабуть, у майстерні, де я працювала у сверлику, зібрала речі. Ну, якийсь костюм, там щось таке, що вперше прийшло в голову. Ну, звичайно, тривожну валізку, бо кожен з нас вже мав тривожну валізку. І поїхала в метро. Люди поверталися, дивилися, а я не розуміла, чому вони на мене дивляться. Тоді я ще не розуміла. Тільки коли на теремках мене зустріли мої друзі, до мене дійшло, вони кажуть, війна почалася. А я не повірила, я кажу, як війна почалася? Я з цими ельфійськими вухами у костюмі. Вони кажуть, так війна почалася. І тоді я вже зрозуміла. З першого ж дня почали заходити війська у Київ. І те, що кажуть, що Києву не дісталося, дуже дісталося. У нас заходили війська, мій будинок і поряд будинки обстріляні, заходили танки. І це було дуже страшно. Зима, холодно, всі бояться, ніхто нічого не розуміє. В перші дні взагалі ніхто нічого не розумів, що, як, куди бігти, що робити. Не ходив транспорт, пішки потрібно було йти через 3-4 станції. Люди не знали, що робити, куди йти, де хто тікав, у багатьох була паніка, хтось боявся виходити з метро. Навіть потім нам вже сказали, що в будинках ховатися не можна в підвалах, а краще виходити на вулицю. Але хто ж тоді це знав? Спочатку я побула десь тиждень у моїх друзів, потім переїхала до нашої академії аграрної. Мене з собою взяли наші преподавателі екології і біотехнології і віддали ключі від кінотеатру. Кінотеатр перетворився потім на штаб волонтерський, в якому ми перебували 2 місяці, готуючи їжу, розносячи її по будинках. Була велика евакуація Києва, і ми ночували в гаражі. І це було, мабуть, одне з найстрашніших, що я чула, тому що тоді на Голосіїво спускався десант і стріляли на вулицях. Тобто ми виходили з гаража у февралі місяці, от, і чули, як стріляють на вулицях. Це дуже страшно. В гаражі сиділо 10 людей, 3 дітей, 4 бабусі з будинку, і ми, я, преподаватель і собака. І, тобто по черзі чатували біля дверей і дивилися, чи прилітає, чи не прилітає. Люди вже потім звикають до сирен, до всього, в перші дні. Я навіть зараз не можу зрозуміти, як до цього можна звикнути, бо до війни неможливо звикнути. І бо вже гахало під Ірпінєм, ну, тобто в Ірпіні вже. І ми такі, ну що, злякалися, звичайно. Мене посадили в машину, запхали отак от з рюкзачком, моєю книжкою, картиною і ще декількома речами. Ну, просто зібралася і поїхала. І, ну, якби посадили на перший потяг, кажуть, ти можеш надивитися розписання, його немає. Просто сідай на перший, який буду їхати, і все. І пускали поїзди просто один за одним, один за одним. І я їхала евакуаційними разом з ірпінськими. Тобто людьми, які от цей самий день евакуювалися з Ірпіня.
Це неймовірно просто спілкуватися з людьми, ну, які разом із тобою, у яких тільки що прилетіла ракета або розфігачили їх будинок. І ти це бачиш наживо, спілкуєшся з ними наживо одразу, вони ось так от поряд з тобою. У тебе в садочок прилетіло за твоїм будинком, а у них в їх двір. От, і ну, якби отак 20 годин замість 10. Тому що весь час зупинявся потяг для того, щоб ну, не можна було вийти, бо евакуація ж, ну, якби, щоб не розбомбили потяг з евакуаційними людьми. От. Ну і потім приїхала вже до Львова. У мене досі, я боюся літаків і боюся поїздів. От, ну, вже трохи пройшло майже, да, звичайно, але все-таки після того, що я побачила на вокзалі у Львові, це дійсно шок. Тому що люди бігли з маленьким рюкзаком, вони кидали все, речі залишалися, коляски залишалися просто на пероні. Паніка, давка, люди. Ну, тобто, в мене дійсно після того дуже великий шок був перед, ну, цими вокзалами саме. Тому що, ну, я боялася поїздів, капець як. Тільки потім я вже трошки відійшла і вже нормально люблю поїзди, а до того я дуже їх боялася. От, бо це неймовірна кількість людей. І паніка, що найстрашніше. Тоді ми всі були дуже перелякані, притрушені, налякані, не спали, в шоці повному. І я прийшла на мій день народження до галереї, отак з книжкою, єдине, що я врятувала. Зайшла в галерею до Паші Гудімова в Ягелері. І кажу, можна у вас лишити її, бо я не знаю, коли я ще повернуся. А він мені накрив поляну на день народження, і вся галерея мене поздоровила. Просто так. Я тоді ридала, я стояла і плакала посеред галереї. Тому що я не, ну, якби, я не знала, що таке може бути. Тому що ми 3 місяці аду, і тут промінчик сонечка.